О, браті і сестри, сідайте, будь ласка. Прекрасний семінар, прекрасне служіння. Наш дорогий брат Джордж, правда, відчувається, що в його серці є люди, що він любить людей, правда? Так би хотілося, щоб таке серце було у всіх пасторів, всіх євангелистів. Хочеться подякувати всім, вітаю всіх ще раз. Хочеться подякувати всім за служіння, за цю ревність, яка в нас є. Я такий щасливий, що в суботу, коли був семінар «Євангелист», у нас був великий мороз, карантин, важко добратися, але було більше 400 людей, які бажають проповідувати Євангеліє. Так прекрасно. Давайте віддамо за всіх євангелистів славу нашому Господу. І це пророцтво, яке сказав Джордж Девідюк, воно збудеться в нашому житті. Якщо ти сієш сльозами, то обов'язково прийде час радості. Бог благословить тебе радістю і на цій землі, і в небесах. І в небесах. Сьогодні про те, чим відрізняється Євангеліє Ісуса Христа від інших релігій. Сьогодні про те, чим Євангеліє відрізняється від філософії, від якихось навчань, від якихось теорій, від якихось книг. Перш за все, Євангеліє відрізняється чудесами. Чудесами. Тема сьогоднішньої проповіді – чудеса в служінні. Чудеса в служінні. Я дуже рідко бачу видіння. Дуже рідко бачу видіння. Але одне видіння я бачу вже декілька десятків років підряд. Воно дуже подібне. Воно різне, але подібне. Коли група співає помазано якусь пісню, і я стою внизу, я час від часу бачу одне видіння. Воно подібне, але завжди воно з іншого боку. Я бачу величезний зал, там тисячі людей, і співає група, коли ми співали пісню «Вірою я», і група більша, ця група, але вона стоїть ще більша, більше музикантів. І стоять і співають цю пісню тисячі людей. І величезне помазання, величезна сила Духа Святого сходить на людей. І я так це видіння бачив, коли співали різні групи наші, різні пісні, але ті пісні, в яких є помазання. І час від часу, може вже разів 15 чи 20, я бачу подібне це видіння. Я б хотів би, щоб воно збулося. Я хотів би, щоб ті євангелізації, знаєте, які були в 90-х роках, коли ми збиралися в Палаці спорту, на стадіоні «Динамо», коли євангелізація була на стадіоні «Олімпійському», щоб ми знову возревнували, і ці євангелізації вернулися знову, і ми знову побачили не 100, не 50, можливо, навіть не тисячу, а десятки тисяч спасенних і покаяних людей. Так хотілося б возревнувати, щоб особиста євангелізація, вона залишилася, но вернулися і великі євангелізації, бо вони не тільки для спасіння інших, великі євангелізації підкріплюють нас особисто, вони нас, нашу віру підтримують. Тому хай Бог благословить нас. Сьогодні ми подивимось таких 5 питань про чудеса. 5 питань про чудеса. І так, 5 питань. Перше, що буде з Біблією, якщо з неї забрати чудеса? Або що буде з Біблією без чудес? От що буде? Давайте заберемо. І так, творення світу, з чого починалося, як ви скажете? З чудес. Марка 16:20 написано, дивіться, Марка 16:20. Вони пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. І так, браті і сестри, якщо забрати чудеса з Біблії,
то Біблія перетвориться на таку суху філософсько-історичну книгу. Творення світу – чудеса. Авраам народив Ісаака – чудеса. Він визволив Лота – чудеса. Яків вернувся в величезному благословенні, чудеса. Йосип, Мойсей перевів через Червоне море. Скільки чудес в пустині було. Ми бачимо пророків, Самуїл, Самсон, потім Давид, Єремія, Ісаїя. Доходимо до Нового Заповіту. Чудеса на кожній сторінці. Відкривайте Євангелія, на кожній сторінці чудо. Браті і сестри, Біблія повна чудес. Алілюя. Біблія повна чудес. І це не просто, знаєте, Біблія не просто книга про чудеса, а Біблія і є книгою чудес. Вона собі, скажімо так, просякла повністю чудесами. І написано, що Господь стверджував своє слово, завжди своє слово він стверджував чудесами. Без чудес це мертва релігія і суха книга. Тому чудеса вони оживляють Біблію, оживляють старий і новий заповіт. Спасіння – це є чудо номер один. Спасіння – це є чудо номер один. Коли людина зла, яка курила, матюкалася, пила, зраджувала один одного, яка крала, брехала, і приходить до Господа, міняється повністю на 180 градусів. Це є чудо номер один. Любов до ближнього – прощення, жертовність. Скажіть мені, хіба це не чудо, що ми приходимо в церкву, жертвуємо свої фінанси, ідемо проповідувати Євангеліє з роботи, часто не поївши. Хіба це не чудо? Що веде нас сюди, браті і сестри? Нас веде сюди чудо Господнє, це Його свята жертва на Голгофі. Давайте за це віддамо славу нашому Богу. Це є чудо номер один. Без Євангелія церква мертва, а без чудес Євангелія мертва. Тому якщо ми не будемо проповідувати Євангеліє, то церква буде мертва. Церква живе Євангелієм, а от Євангеліє, воно оживає чудесами Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, я вже розказував, знаєте, не раз мені навіть записки пишуть, що ти одні ті самі історії розказуєш по-різному. Браті і сестри, абсолютно правильно. По-перше, я розказую з іншого боку. По-друге, час минає, щось забувається, якісь фрагменти, наоборот, впливають. Тому це дійсно з різного боку. Я пам'ятаю, як ми поїхали в одне з таке вели містечко на Україні, зняли стадіон. І це співпало з Днем міста той час. І ми там проводили групу в Білій стріп, проводили євангелізацію. Там зібралось, може, 10 людей, може, 15. Ну, десь так от, приблизно, плюс-мінус. Точно не можу сказати, тому що там не було таких сидіння, там люди стояли, сиділи і на траві. От. І ми проповідували, співали, і між проповідями пісня, свідоцтво. А в кінці я говорив коротке слово, заклик до покаяння. І ви знаєте, я ще не спів зробити заклик до покаяння, вибігає один чоловік наперед, вириває мікрофон, стає і говорить, а де ви були, коли ми воювали в Афганістані? Де ви були, говорить, кляті штунди, коли, говорить, ми кров проливали за вас? Де ви були? А тепер ви будете розказувати мені про Бога. А де був Бог, коли мої товариші гинули в Афганістані? І знаєте, він так покричав. І знаєте, тоді я йому сказав, знаєш, у Матвія 6:6 написано, ти, коли молишся, зайди в свою кімнату, закрий за собою двері, помолись Отцю твоєму втайні. Зайди, піди додому, а він був чуть-чуть такий під цим ділом, знаєте, от, ну, бо вони завжди, чоловіки сміливі після оцеї, після пляшки, так. І я говорю, ти зайди в кімнату і скажи, Господь, якщо ти є, відкрийся мені. Якщо немає, а ми залишались там на другий день, вийдеш публічно при всіх, плюнеш мені в лице, якщо тобі Бог не відкриється.
Я буду залишатися тут. І я говорю, ви всі чули чи ні? Ми сьогодні заключаємо з ним парі. Якщо йому Бог відкриється, то ти станеш віруючим. А якщо Бог тобі не відкриється, плюнеш мені публічно в лице. Всі, да. От. І знаєте, на другий день ми проводили служіння вже трошки по-другому. І ми вже новонаверених зібрали в... зняли одну хату, там таку кімнату велику, там на чоловік 50 чи на 100 чоловік, ну приблизно там. І там ми збирали їх і проводили вже по-нашому перше наставництво, хоч тоді наставництва ще не було. І знаєте, серед тих людей, хто прийшов на перше богослужіння, був цей чоловік. Я йому запитую, я його питаю, що сталося? Він говорить, Бог є. Більше нічого не сказав. Бог є. Давайте віддамо славу нашому Господу. Як йому Бог відкрився? Я не знаю. Я не знаю, як Бог йому відкрився. Але відкрився. Він прийшов на служіння, потім я взнавав через декілька місяців, він ходив на служіння і служив Господу. Це чудо. Це чудо. І прямо зараз Бог говорить мені в серце, є людина, яка сіє, і з нею дуже сильно насміхається. Хтось з рідні дуже сильно над вами насміхаються. Я хотів би, щоб ви знали, що скоро ви побачите результат. Бог прямо сьогодні і зараз говорить, ти побачиш результат, ця людина стане не тільки віруючою, вона стане служителем. Ти побачиш результат своєї молитви. І так, друге питання, яке часто задають люди. Чому одні люди, чому одні люди зціляються і звільняються, а другі ні? От у нас іде служіння. У нас буде служіння якого? 28-го, так? 28-го буде служіння. І не всі люди зціляться. Не всі. І саме цікаво, тих, кого ти дивишся, такі віруючі, така в нього віра, то, як правило, ті не зціляться. А от ті такі, якісь такі, вони геть невіруючі, вони якісь такі нікудишні, от вони обов'язково отримують зцілення. От якось Бог неправильно діє, правда чи ні? Чому одні отримують зцілення, звільнення, інші ні? Івана 5:19, читаємо ми такі слова. Я думаю, що на екрані в нас також є. У відповідь Ісус говорив їм, знову і знову запевняю вас, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як робить отець. Що він робить, та й син також робить. Браті і сестри, зверніть увагу, син не може робити нічого сам від себе. Нічого сам від себе. То тим більше ти і я, ми не можемо робити нічого сам від себе. Ось що говорить тут Слово Боже. Біблія говорить, що Ісус повторював те, що Він бачив, що робить Отець. Тобто Він спочатку чудо бачив в дусі, Він бачив, якимсь чином рука Бога торкалася до людини, і Він просто це проголошував. Ось в чому секрет. Ось в чому секрет. Ви знаєте, це робить Бог у своїй суверенній волі. Чому Бог одних ісцеляє, других ні? Браті і сестри, на це ніколи не було, нема і не буде відповіді. Бог кого хоче, того зціляє, кого хоче, того звільняє, кого хоче, того благословляє. І ніхто ніколи не вкаже йому, кого, що, як і коли. Ось в чому питання. Це все робить тільки Бог у своїй суверенній волі. Тільки Він сам визначає, кого зцілювати і кого звільняти, кого благословляти. Ви знаєте, ми можемо тільки побачити чудо в дусі, ми можемо побачити чудо, або відчути, як Бог говорить через наше слово, або відчути вірою, але ми можемо тільки сказати те, що робить Отець. Бо навіть син не міг нічого робити, якщо не робив Отець. Тому написано, що Отець є батько всякого доброго даяння. Тобто все добре, що твориться на землі, це є діло рук Отця, Бога Отця. І тому
Ми коли бачимо, відчуваємо дусі, ми можемо проголосити, що ця людина зціляється, ця людина звільняється. Зараз я хочу зробити маленький відступ. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми щось зрозуміли. Бог не послав пасторів на служіння для того, щоб вони замінили собою лікарів. Бог не поручив церкві ліквідовувати лікарні. Бог взагалі нікому не поручив воювати з лікарями чи з ліками. Взагалі, воно одне до одного не має ніякого відношення. Бог ніколи не воював ні з лікарями, ні з лікарнями. Бог ніколи не провозглашав, що те правильно, те неправильно. Чудеса – це те, що проставляє ім'я Бога. Лікарі були, є і будуть. Ліки були, є і будуть. І я скажу вам так, що найбільші винаходи – це від Бога. І найбільше винаходи навіть ліків – це теж від Бога. І Бог ніколи ніде не забороняв приймати ліки чи звертатися до лікарів. Чудо і лікарі, дуже часто чудо відбувається і через лікарів. Дуже часто може чудо відбуватися іншим якимсь способом. Ви замітьте, що замітили купальня Віфєзда. Там було написано багато людей. Но Ісус цілив тільки одного. А чому Він не закрив цю купальню? Чому Він не зробив так, щоб там нікого не залишилося, всі стали здорові? Браті і сестри, у Бога не було такого плану і немає такого плану. І я чую часто, о, ви молитесь за ісцілення, прийдіть до мене на служіння. Мені один сказав, значить, ти за ісцілення молишся. Я говорю, молюся. Чому я молюся за ісцілення? Я вірю. Я вірю, що Отець ісціляв, ісціляє і буде ісціляти. Я вірю, що Отець Духом Святим звільняв, звільняє, буде звільняти. Я вірю, що Отець через Сина Ісуса Христа спасав, спасає і буде спасати. Я вірю в це, браті і сестри. Но скільки це буде? Скільки спасеться, якщо на стадіоні, наприклад, я був на євангелізації, стадіон був, у нас був зараз стадіон імені Лобановського, раніше, тоді, і там люди на деревах сиділи кругом, то було 40 тисяч людей. І 40 тисяч покаялося, можливо, 3 тисячі. Із 3 тисяч, що покаялося, у церкві прийшло, можливо, 300, може, 500. Ну, не всі 40 тисяч. Браті і сестри, ну ж не всі 40 тисяч. Точно так само і зцілення, точно так само звільнення. Це все робить Бог. Браті і сестри, і мені не важно. Можливо, я буду молитися 1000 разів. Але якщо на 1000 перший раз Бог когось зцілить, то я наступну 1000 знову буду молитися. Амінь. Якщо спасеться із сотні один, то я буду проповідувати 99 раз, а хай на 100 раз хтось покається, я все рівно це буду проповідувати. Щоб хтось спасся, чи хтось звільнився. Браті і сестри, як я зазначив, це суверенна воля Бога Отця, суверенна воля Бога Отця. Ісус був в Назареті, написано, не міг зробити ніякого чуда. Чому? Чому? Тому що люди своїм невір'ям не допустили, що Бог щось там робив. Невір'я не допускає Бога. Або, можна сказати так, навіть відштовхує невір'я людей, відштовхує Бога від того, щоб Бог робив чудеса. Щоб Бог робив чудеса. Ви знаєте, я пам'ятаю, також у нас був один служитель в церкві, і я пам'ятаю, я вночі бачив сон. Ну, такий сон, знаєте, такий, як то начебто наяву ти бачиш, розумієш? Таке ярмо. Таке, знаєте, коням на шию одягають, таке. Зараз такого немає, зараз такий дзвонок, а тут таке дерев'яне колись, знаєте, таке ярмо, отаке. Колись волам одягали його, волам. А те ярмо було з заліза. І ось я пам'ятаю, що я бачу це ярмо на шиї у мого брата-служителя. І я з всіх сил став його тягнути, хотів його розтягти, щоб звільнити мого брата із цього ярма, бо те ярмо здушувало його шию. І я так сильно це розтягував це ярмо, що я у сні став кричати, що я проснувся, мабуть, моя дружина проснулася, я закричав у сні, от, я чуть-чуть його розігнув, і був мокрий, я проснувся, от, і потім я було в неділю служіння, і я підійшов до цього брата і говорю, слухай, я бачив видіння, я бачив, що якесь ярмо стягує тобі шию.
І я в сні дуже боровся за тебе. Я це ярмо розривав на твоїй шиї. Я не пам'ятаю, я його зірвав чи не зірвав. Але я прийшов тобі сказати, слухай, якесь ярмо тебе душить. Знаєте, він мені нічого не сказав, він просто заплакав і через деякий час відійшов від Бога. Сьогодні він у світі. Знаєте, це було чудо, що Бог показав видіння. Це було чудо, що Бог показав сон. Але у людини є право приймати чи не приймати. У людини є право, як реагувати на це. У людини є право. Бог нікого не заставляє. Бог нікого не примушує до того, щоб, знаєте, якби Бог хотів, слухайте, якби Бог хотів, чудо, Бог, скажу вам так, спасіння, воно приходить чудом, але через кров Ісуса Христа. Я скажу вам так, якби Бог, я вже колись говорив на евангелізації, якби Бог послав ангела, величезного, який, про якого написано в відкритті Іоанна, який би став одною ногою на лівому березі Дніпра, другою ногою на правому березі Дніпра, підняв свій меч, як, і сам як висотою, як, коли ми читаємо, що він стояв у морі, на суші, значить висотою він був декілька сотень метрів, став меч і сказав, київляни, даю вам 10 секунд на покаяння. Як ви думаєте, скільки людей покаялося? От скільки людей покаялося, побачили б ангела з мечем? Я думаю, 99%. Но Бог не так спасає світ. Він спасає світ через добровільне прийняття любові через кров Ісуса Христа. Через кров Ісуса Христа. Третє питання. Що потрібно для проявлення чудес в нашому житті? Що потрібно для проявлення чудес в нашому житті? Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Марка. Марка 16:15. Дивіться, що тут написано. Що потрібно? Марка 16:15. І він сказав їм, ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Тобто, всьому творінню, всякій тварі. Ну, от все, що слухає вас. Все, що люди, собаки, коти, все, всякому творінню, всякому білим, чорним. Оце хто слухає, тим проповідуйте Євангелію. Всякому творінню. Хто повірить і охреститься, це вже про людей говориться, буде спасений. Хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям будуть виганяти бісів, говорити новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Ось що сказав Ісус Христос. Звичайно, це доля іронії, що всім підряд, всякому творінню, тому що Христос прийшов заради людей, Христос прийшов спасти людей, але написано, що все творіння стогне. Я не знаю, як це в духовному значенні. Це велика таємниця, але все творіння стогне. І так, браті і сестри, що потрібно для того, щоб проявлялися чудеса? І Біблія нам чітко відповідає, щоб були чудеса, потрібно проповідь Євангелії. Тому, браті і сестри, без проповіді Євангелія, чи церкви, в яких немає духу Євангелії, в них ніколи не буде чудес. Тому чудеса будуть проявлятися там, і замітьте, чим більше невіруючих людей в залі, тим більше чудес проявляється. Я не знаю, от здається, віра то прийшла із віруючими, правда чи ні, але ісцеляється більше невіруючі люди. Тому проповідь Євангелія – це номер один. Якщо ми хочемо, чому ми кажемо про День спасіння, 28-го у нас буде, служіння зцілення, звільнення, День спасіння? Тому що проповідь Євангелія приводить до чудес. Друге – це віра. Ми повинні вірити, що це написано не тільки для апостолів, бо так модно говорити. Деякі говорять, це було за часів апостолів. О, а вже апостолами стали. Ні, браті і сестри. Ми просто віримо, що слова Христа, якщо Христос сказав, дивіться, наприклад, Христос сказав, не кради, якщо Христос сказав, не вбий, якщо Христос сказав, не перелюбствуй, це стосується нас чи не стосується? Стосується. Тоді ідіть по цілому світі і всьому творінні проповідуйте Євангелі. Це також всіх стосується, не тільки апостолів. Це всіх, в першу чергу нас. А друге – це віра. І третє, що потрібно, браті і сестри, я хотів би загострити нашу увагу, що потрібно третє – це відкриття.
Дуже часто є проповідь Євангелія, є віра, але немає відкриття духовного. І знаєте, люди на вірі, я скажу вам так, віра відкриває, це як ключ, який відкриває, наприклад, двері, там, де лежать чудеса. Но віра не ложить туди чудеса, в ту кімнату. Туди Отець ложить. Тому потрібно відкриття. Нам потрібно мати відкриті очі, щоб бачити, що творить Отець Духом Святим. Тому проповідь Євангелія, віра і відкриття. І Бог дуже часто, Бог може просто, людина якась відчути щось, людина друга заплакати, третя щось відчути, хтось встав, ноги стали рухатись нормально, руки, хтось біль у когось забралася. І в нас повинно бути відкриття, ми повинні мати відкриті очі, бачити це духом і провозглашати це во ім'я Ісуса Христа. Бо дехто думає, знаєте, от є таке не зовсім дуже тонке розуміння, що віра може все. Браті і сестри, віра може відкрити нам все, що робить Отець. Ось так можна сказати. Віра дасть нам побачити все, що робить Отець. Вона не робить все підряд. Все, що робить Отець. Тому це є віра. І знаєте, я також пам'ятаю одну євангелізацію, також подібно в одному, це вже було село, також недалеко звідси, десь приблизно 100 кілометрів від Києва, ми поїхали. І ми, як правило, нас запрошували групу «Білістрій», і з нами їздили декілька євангелістів, з нами їхав хор, молитовники, десь чоловік 40. Нас їхало на євангелізацію. І ми, як правило, наперед просимо церкву. Там була невеличка церква, чоловік 10. Ми просимо церкву, щоб вони походили по селі і зібрали людей. І знаєте, як правило, я скажу вам так, як правило, ніхто нікого ніколи не збирає. Ти приїжджаєш, і тих 10 бабок, які були, значить, до того, от вони сидять на служенні. 40 приїхало, 10 сидить. І ми побачили, що це, ну, така практика вже стабільна. Ми поміняли тоді тактику. Ми стали приїжджати раніше. Як правило, ми їздили в суботу чи в неділю. Ми стали їхати вранці, а служіння робити на 2 години. Ми приїжджаємо на 2 години, пастора нема, ми його ледь знаходимо, там він десь там дрова рубає. От. І ми говоримо: пастор дорогий, дві години служіння. А він говорить: так що, та ще ж до 2 годин, ще ж далеко. А тепер, говорить, ідемо по селі, будемо запрошувати людей. Він говорить: та ніхто ніколи не прийде. Ви що? Я, говорить, не піду. І ви що, смієтеся чи що? Я говорю: як не підеш? Підеш. І ти нас запросив на реалізацію, ми наняли автобус за наші гроші. Нам ніхто ніколи не платив за те, що ми приїжджали. От, не оплачував навіть бензин. І ми розбились по двоє. Я не пам'ятаю вже, пастор той пішов чи не пішов, я вже не пам'ятаю. І ми пішли по двоє, і ми зробили такі речі. Давайте ходити і дивитися, якщо люди щось роблять, просто їм допомагати робити. А під час того, як ми допомагаємо, хтось сапає на городі, попросіть сапки і допомагайте їм сапати. Хтось рубає дрова, допомагайте дрова рубати. Хтось воду несе, допомагайте їм воду нести. А потім, після цього, запросіть їх на євангелізацію. Браті і сестри, коли ми пішли по двоє, кожен з нас десь так запросив, бо треба було працювати, розумієте? Це не просто євангелізація, треба було попрацювати. Ну, я з одним братом ходив, то ми запросили чоловік, може так, 5-6 до 10 максимум, тому що багато роботи треба було зробити. Ми і дрова носили, ми і воду носили там. Що ми тільки не робили? І знаєте, через півгодини служіння ми вже сходимося, пастор говорить: все одно ніхто не прийде. Ніхто не прийде. І знаєте, буквально за 10 хвилин до початку служіння майже все село зібралося на служіння. Майже все село. Процентів 80-90 жителів прийшли, повністю заповнили всю площу. Як ви думаєте, ми почали служіння, виставили апаратуру, стали співати, люди стали плакати, у нас був принцип, ми співали пісня, свідоцтво, потім коротке слово заклика, служіння було коротким, десь так, годину, півтори максимум. І знаєте, раптом насувається хмара, і ми бачимо, як,
як хмара йде, і знаєте, бачиш стіну таку з дощу, така страшна стіна, просто сива, аж не сива стіна. І я пам'ятаю тоді наші молитовники, з нами їздила молитовна група, я говорю, слухайте, станьте в проломи, закопиться, нам не було де сховатися, закопиться із сіна, станьте і зупиніть дощ, поки ми не закінчимо повністю служіння. Колонки намокнуть, апаратура, це не то, що тепер, зараз тепер можна, там не накривається. У нас не було навіть чим накрити. Вони молилися, дощ від нас ішов за 200 метрів, за 100-200 метрів. Тобто кругом нас приблизно така, ну така, як скажемо так, воронка така метрів 500. Така воронка, там, де не було дощу. Поки ми не проповідували цілу годину, а біля нас дощ ішов, нас нема дощу. Всі люди дивляться і не знають, що це сталося. І знаєте, в кінець кінцем ми помолилися, закликали до покаяння, роздали, запросили пастора, сказали, куди прийти, погрузили апаратуру, і коли остання людина заходила в автобуса, линув дощ. Ось це, скажіть, брати і сестри, хіба це не чудо? Це чудо від Господа. А якби ми не пішли проповідувати по двох Євангелії, чудо було б чи ні? Та намокли всі там, знаєте, до нитки. Но Бог правляє свої чудеса там, де потрібно, в тому місці, де потрібно. Четверте питання. Як проявляються чудеса? Яка природа чудес? Давайте читаємо Коринфянам 12.7. 1 Коринфянам 12.7. 12.7. Написано такі слова. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Кожному дається. Я б хотів, щоб ми тут зауважили два слова. Перше – кожному. Давайте разом скажемо. Кожному. І друге, давайте скажемо слово – на спільну. На спільну. Тобто кожному дається проявлення Духа, але не на мою користь і не на твою користь, а на спільну користь. На користь навіть не церкви, а користь Царства Божого. Тобто чудеса ніколи не будуть проставляти пастора, чудеса ніколи не будуть проставляти церкву, чудеса ніколи не будуть проставляти якихось великих людей, чудеса завжди проставляють Бога Отця, Сина і Святого Духа. Чудеса проставляють Святу Трійцю. Тому слово «проявлення» тут – це слово грецьке, яке буквально означає або читається як «фанеросіс». «Фанеросіс» – це буквально воно означає «робити видимим». Тобто дається проявлення або Дух стає видимим. Тобто Біблія говорить нам, що кожен має право на те, щоб Дух Святий, який є в ньому, час від часу ставався видимим на спільну користь. Ось що тут написано. Тобто в тобі є Дух Святий, якщо ти хрещений Духом Святим, народжений згори, то є Дух Святий в твоєму серці, і щоб ти знав, що Дух Святий має не тільки ти маєш не тільки можливість молитися іншими мовами, ти маєш можливість не тільки, я не знаю, молитися в Дусі, але ти маєш можливість, щоб Дух Святий проявлявся фізично через тебе. Інші мови – це є проявлення, так, це може бути пророцтво, це може бути багато інших відчуттів. Тобто, чудеса проявляються і робляться видимим через Духа Святого. Кожен віруючий має здібність до чудес. Тобто, якщо ти хрещений Духом Святим, то Біблія говорить кожному, кожному. Тому кожен має здібність, або кожен має, скажімо, таку можливість побачити в Дусі, як Бог щось робить, і сказати це, щоб невидиме стало видимим. Ось про що говорить Бог. Тому кожен, це не просто, знаєте, якась така каста таких от людей, які мають право тільки на чудеса. На чудеса має право кожен віруючих. На чудо укріпляє церкву, прославляє Бога, але не нас. Чудо – це коли духовне переходить в фізичне. Ось цей момент переходу з духовного в фізичне – це є чудо. Це є чудо. Коли з духовного щось переходить в фізичне. Невидиме стає видимим.
Те, що не було відчутним, фізично стає відчутним. Оце є чудо. Оце є чудо. На горі Преображення, я хотів би, щоб ми зрозуміли, Ісус Христос, коли Він преобразився на горі Преображення, Він став в білих одежах, Його обличчя стало сіяти. Браті і сестри, скажіть мені, Він завжди був Богом чи ні? Так, Він завжди був Богом. По суті, в духовному світі Він завжди мав такий вигляд, в духовному світі. Но в фізичному світі Він мав інший вигляд. Но в духовному світі Він завжди був світлий, Він завжди, Його очі сіяли, Він завжди був Богом, Він завжди мав природу Бога. І ось учні на горі Фавор, вони побачили те, ким насправді був Ісус Христос. На короткий час їхні очі відкрилися і сталося проявлення. Знаєте, як фотографії проявляють? Ось приблизно це слово означає, як проявляється фотографія. Колись хтось старший, зараз цифрові були, плівки були, а потім там такими всякими ваночка такими замочували, і негатив ставав позитивом. І тому появлялися фотографії. Тому і так само на горі Фавор учні побачили Бога в дусі. Вони побачили, а який Він у дусі. Браті і сестри, це не було чудо, що Христос став таким. Він був до того таким, Він був таким, і Він буде таким, і є таким. Но чудо було в тому, що проявлення було в їхніх очах, проявлення було в їхньому розумі. Через їхнє тіло, через їхній дух прийшло проявлення. Вони побачили Христа проявленим, або бачили Христа, наприклад, в негативі, а тут побачили вже на фотографії в позитиві. Тобто вони побачили Його в духовному світі, потім раз заснули, знов дивляться, знов назад те саме, яке було. Але Христос, Він був, є і буде, був завжди Богом. Він завжди був Богом-творцем. Ви знаєте, я пам'ятаю, у мене на роботі, я вже також колись розказував це, наприклад, до мене на роботі прийшов один чоловік, він був з віруючої сім'ї, батьки були віруючі. Він прийшов до мене на роботі в кабінеті і говорить, я грішу, в мене багато гріхів, багато беззаконня, я не знаю, я хочу якось вернутися до Бога. Я говорю, давайте ми прямо тут, там був цех такий, у мене і кабінетик такий невеличкий, я закрився, і говорю, давайте ми помолимося прямо зараз помолимося. Ми стали на молитву, і знаєте, що сталося? Ніколи, ні до того, ні після того не було такого. Ми піднялися в повітря на пів метра від землі, і ми молилися в повітрі. Ми молилися в повітрі, ми молилися в дусі. Саме цікаво, що Бог його простив, він вернувся до Бога, і по сьогоднішній день він служить Господу. Зі мною ніколи не було таких чудес. Я скажу вам, браті і сестри, чи це я фізично був в дусі, чи це я побачив себе в повітрі, я не знаю, як це було, я не знаю, тому що дух і плоть – це різні речі, але те, що я відчув, те, що було проявлення, і він відчув, і я, ми обоє відчули, що ми знаходимося на півметра в повітрі. Це було чудо, яке Бог дав нам відчути. І останнє, ми будемо мати молитву. Ми прочитаємо з Дії апостолів, 3 розділ. А як ми реагуємо на чудеса? Як ми реагуємо на чудеса? 3:6-10. І так ми дивимось. А Петро сказав, срібла, золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. І взяв його за праву руку, підвів його, відразу зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він став і почав ходити. Тож, увійшовши з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і хваляв Бога. Коли ж це дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом, подивом від того, що з ним сталося. Тепер ми останнє питання подивимося про чудеса. А як ми реагуємо на чудеса? Або як люди реагують, яка реакція людей на чудеса? Перш за все ми бачимо, давайте ми подивимося цьому Слові Божому. Перш за все ми бачимо, що каліка став танцювати.
От і ну, я одному, одним братом бесідував, він мене завжди облічають, от це такий відступ малесенький, вже нас скоро молитва буде. Мене завжди мені кажуть, ти взагалі ну, з цих старих церков, таких традиційних, вони говорять, тебе все непогано в церкві, непогано в церкві. Але є три речі, яких тобі треба, ну, от перше, треба зробити так, щоб жінки не служили. Це перше. От. Друге, щоб вас ніхто ніколи не танцював. Це друге. І третє, щоб ніхто ніколи не плодував. От три речі, якщо зробиш, святий. От ти зразу на другий день будеш святим. Ти будеш наш, ти будеш вже. Я подумав, браття і сестри, а цей каліка підскакував. І от я з одним таким говорю, я можу слухати, так каліка підскакував. Він говорить, ну то ж каліка, він зцілився і підскакував. Я говорю, знаєш що, якби у вас в церкві Бог зцілив каліку, і він став танцювати, то ви б його знову зробили б калікою. І він більше не скакав би. Ви б раді релігії його покалічили б, але ви не допустили б танцю. Я кажу, ти допустив би, щоб ті, хто зціляється, танцювали чи ні? Він мовчить. Я кажу, ще раз, ти допустив би, щоб ті, кого Бог зцілив, могли танцювати? Мовчить. І все. Я знаю, не допустили б. І ті милиці, на яких він опирався б, вони знову пішли б по його колінам, по його ступням, от, і він знову став би калікою. Тому, браті і сестри, знаєте, чудеса, вони по-різному проявляються. І так ми бачимо, що каліка став танцювати. Просто став танцювати. Чому? Це від чуда. Це стало реакція його. Далі. Біблія написано, і написано, дізналися, переповнились страхом. Страх. Далі написано, подив. Тому різна реакція може бути людей на Боже проявлення. Страх, подив. Це може бути плач, це може бути сміх, це може бути радість велика. Знаєте, деякі люди, коли Бог їх торкається, вони дуже плачуть, деякі аж сміються, хтось піднімає руки, хтось падає на коліна. Це різні проявлення, це наша реакція на те, як Бог проявляється до нас. І я скажу вам так, братці і сестри, хто є такий, щоб судити, як хтось реагує на чудеса? Так людина реагує. Це її особисте відношення з Богом. Хтось відчуває тепло, хтось відчуває світло, хтось відчуває, начебто, електричний струм про ньому проходить. От, когось починає навіть трясти. Колись пам'ятаєте, перших п'ятдесятників, хто знає, як називали перших п'ятдесятників ще на початку 20 століття? Трясунами, правильно. Хтось може падати, хтось може підстрибувати, піднімати руки, як я вже зазначив, і так далі. Це різна реакція. Браті і сестри, тобто, щоб ми розуміли, є чудо, є прояв Бога, а є реакція. Є різні речі. Є різні речі. Я пам'ятаю, один брат, у нас в церкві було служіння, і отак Бог, деякі люди, вони от впали від присутності Божої. Ви скажете, а де в Біблії написано? Да в багатьох місцях. Падав Авраам, Моїсей, падав Єзекіїль. Ми бачимо, що Іоанн на острові Патмосі. Та ми бачимо, да, в Біблії, я порахував десь, може, 20-30 випадків, коли люди падали в присутності Божої. Тобто в Біблії це є написано. Далі написано, коли Христа прийшли взяти, то вони впали, а один мені каже, а ти знаєш, вони впали назад чи вперед? Я кажу, ну яка різниця, може на бік? Слухайте, ну в принципі це великої ролі не грає вже, куди вони впали, назад, вперед, на бік. От. Ну факт той, що це є в Біблії, розумієте чи ні? Цей факт є в Біблії. І він до мене говорить, слухай, ну що значить випадали, такого бути не може. Я? Не сторонник, знаєте, я взагалі не сторонник того, щоб там падали, чи там тряслися, чи там. Я думаю, що не бачите, щоб я агітував за ці речі і так далі. Но я не осуджую. Ну я не осуджую такі речі. А разом з тим я не агітую за такі речі. Знаєте, було наступне служіння, всіма все було нормально, но він полетів десь на 2-3 метри, він стояв ось так. От це було в тому залі, в РСУ. Він стояв отак і полетів, і там такі в нас так стояли такі дерев'яні, такі горшки, такі, начебто горшки вазони. І він такий, кілограм в нього було десь 150 ваги, і він
начебто його хтось, знаєте, з якоїсь рогатки вистрілив, і він спиною прямо на той горшок, на ті квіти. Його як кинуло, і знаєте, що після того сталося? Після того він став служити Господу. От. Ну, от йому це потрібно було, знаєте, от, щоб, я скажу вам, якби 5 чоловік хотіли його кинути, не кинули, бо він дуже важкий був, розумієте чи ні? Ну, Духу Святому це було під силу, Дух Святий зміг це зробити. Для нього це було його проявлення або його реакція, і Бог таким чином показав йому. Ми будемо зараз мати молитву, будь ласка, група прославлення, можна пройти. Я хотів би зробити висновки, браті і сестри, щоб ми, я думаю, що ми розуміємо, до чого я веду цей семінар, щоб ми вже мали молитву, щоб ми мали вже віру, щоб ми мали ревність за те, щоб не тільки 28-го було чудеса, а щоб на наших домашніх, в наших домах, на вулицях, де ми будемо проповідувати, щоб чудеса проявлялися кругом. Браті і сестри, як я вже зазначив, для чудес треба проповідь Євангелія, треба віра, і треба відкриття від Господа. І Біблія повна чудес. Може бути різна реакція на чудеса, браті і сестри. І Біблія так і каже, хтось веселий, то співає щось радісне, а хтось сумний, то плаче, щоб сльози рікою лилися, як крокодила. Тось по-різному, як по-різна реакція, це нормально, браті і сестри. І тому чудо творить Бог. Я хотів би зробити простий висновок. Чудо творить Бог. Це лише Його суверенне право. Ні ти, ні я, ні церква, ні апостол, ні пророк, ніхто не може створити чудо. Чудотворящий тільки хто? Бог. Тільки Бог. Тому ми зрозуміли. Розуміємо, чому не всі зціляються? Тому що це питання до Бога. Це до Бога питання. Тільки Він вирішує. Може з тисячі бути один, як у купальні Вифезда. А може, як в Назареті, ні одного не бути. А може бути, як було в іншому місці, всі. Може бути по-різному. Но від цього хай наша віра не падає. Віра, браття, сестри, це фактично наша згода. Це наша дозвіл, це наш дозвіл, наша згода на те, що Бог творив чудеса в нашій присутності. Якщо є невір'я, то написано, без віри догодити Богу неможливо. Тобто, вірою ми, скажімо так, розтоплюємо серце Бога. Розтоплюємо серце Бога. Ми буквально догоджуємо Богу. І Бог тоді може творити чудеса. А відкриття показують, що з ким, де і як стається. І так, ще раз, чудо – це суверенне право Бога. Це не залежить від тебе, від мене. Звичайно, чудеса прийдуть, ми вже говорили, коли є Євангеліє, коли є віра, вони приходять туди. Але це суверенне право Бога. І ти не можеш сказати Богу, цього істили чи цього не істили, цього звільни чи цього не звільни. Далі, віра, вона розтоплює серце Бога, вона відкриває. І третє, відкриття, коли у нас проявляється, коли у нас приходить проявлення, бо написано, воно кожному дається, проявлення ми бачимо. Ми бачимо те, що духовне стало фізичним. Ми його бачимо. І ці проявлення стаються. І тоді ми можемо проголошувати ці проявлення. Тоді ми можемо казати про ці проявлення. Давайте ми зараз станемо для молитви. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми зараз поревнували. Поревнували те, щоб Бог проявляв чудо. Я, браті і сестри, я скажу вам так. Я вірю в Бога, який творить чудеса. Я вірю в силу Євангелія. Я вірю в силу слова, яке сіється. Я вірю в те, що Бог вчора, сьогодні, навіки той самий. Я вірю, браті і сестри, і неважливо, скільки буде чудес, але вони обов'язково будуть. Бог творящий буде робити чудеса. Він буде робити їх 28-го, якщо ми доживемо. Він буде робити в наших сім'ях, в наших помісних, в наших домашніх, на вулицях, в наших молитвах. Він може робити це в снах, він може робити це в видіннях, він може робити це в будь-якому випадку. Давайте ми зараз просто поклонимося нашому Господу ще раз цією піснею про віру. Хай віра прийде прямо зараз, і ми звершимо молитву, щоб
знаєте, розтопити серце Бога, щоб Бог, знаєте, щоб Богу захотілося творити чудеса в нашій церкві, щоб Бог захотілося творити чудеса через нашу церкву, щоб Бог захотів творити чудеса через тебе, через мене. Давайте нашою вірою ми розтопимо серце Бога во ім'я Ісуса Христа. Давайте ми поклонимося цій пісні нашому Господу. Святого,
Господь, я благословляю діяконів. Хай, Господь, вони помоляться і відбуваються чудеса Твої, щоб Ти відкрив їм, що Ти твориш, Господь, і вони побачили славу Твою, яка відбувається в снах, яка відбувається на домашніх, яка відбувається по дорозі, яка відбувається на роботі, яка відбувається на центральному служінні. Хай сила Твоя проявляється. Я благословляю пасторів, я благословляю левітів, я благословляю всі служіння, Господь. Хай вони будуть помазані чудесами, силою, благодаттю Твоєю. Господь, відкрий нам очі, як колись помолився Єлісей, щоб Гієзій побачив, що робиш Ти. Щоб ми побачили ангелів кругом нас, щоб ми побачили Духа, який творить, щоб ми побачили Отця творящим, як бачив Ти, Ісус. Господі, благослови. Я особо молю, Господь, за служіння 28 числа, Господь. Хай стається, Господь, все по волі Твоїй. Якщо є Твоя воля піднімати з колясок, піднімай, Господь. Якщо є Твоя воля ісцеляти тих хворих від раку, Господь, ісціляй. Якщо є Твоя воля ісціляти тих, у кого проблеми з ногами, спиною, руками, ісціляй. Хоч, можливо, вони вже довгі роки борються за своє здоров'я в лікарів. Господь, ми ходатайствуємо. Ісціляй внутрішні органи. Ісціляй, Господь, кровообіг, тиск, нормалізуй. Ісціляй, Господі, проявляй силу Твою. Господі, хай церква Твоя возревнує. Господь, ми хочемо бачити чудеса во ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо бачити чудеса. Ми хочемо бачити Отця творящим. Ми хочемо бачити Отця, який робить чудеса во ім'я Ісуса Христа. Господь, благослови служіння, яке має бути. Благослови церкву Твою, Господь, щоб ми ніколи не забували, що Євангеліє повне чудес. Біблія повна чудес і повна слави Божої. Проявляйся і сьогодні, Господь. Наша віра сьогодні для Тебе, Господь, щоби Ти творив чудеса і в нашому житті. Господь, для слави Твоєї во ім'я Ісуса Христа. І ми всі скажемо амінь. І давайте віддамо величезну славу нашому Господу. Спасибо Тобі, Господь. Спасибо Тобі, Ісус. Спасибо, група прославлення. Якраз цю пісню я бачив в видінні, бачив величезний зал. І ще більше стояло співаків, хор ззаді стояв. Господі, дай, щоб це збулося, Господі. Дай, Господі, щоб ми могли заспівати цю пісню при тисячах людей. І, Господь, слава Твоя приходила на нас во ім'я Ісуса. Ще раз велику славу нашому Господу. Спасибо всім. Бог да благословить нас. Миром Божим.